Знищити не можна зберегти. Свої розділові знаки у цьому реченні вже поставили мукачівські комунальники. І під корінь зрізали плющ, який десятиліттями вився фасадом зведеного чехами будинку на вулиці Маргітича. Дехто з перехожих бачить попереджувальну стрічку, зупиняється, підіймає голову, помічає зміни. Не ахті добре. Чому? Ну, для чого було? Це ж красивий вид. Для мене прикро. Я обожнюю рослини, тварини. Для мене це таке якесь, нонсенс. Чесно, я таке незадоволена. Це була фішка. Ну, от дивіться. Ну, от караєт, там караєт. Одне на інше похоже. Ну, це не то. Це був цей садочок, звертав на себе увагу саме цією рослиною, яка обвила його за стільки років, і воно дуже гарно виглядало. Зараз це буде, один з багатьох таких будинків, які на себе не будуть привертати уваги. Я особисто вважаю, що це, не знаю, зі сторони, напевно, ремонтних робіт круто, тому що воно забирає в себе вологість і може навіть шкодить приміщенню. Але я гадаю, що особисто плющ був родзинкою цього садочку і дуже багато людей фотографувались біля нього, і він був якось такою навіть родзинкою цієї вулиці. Мені не дуже подобається, краще було з ним. Чому не? Бо то було літо, то було красиво, красиво, і тіньочок був, гарно було. В Англії оплетені плющем будинки стали візитівкою країни. Вони захищають фасад від зовнішнього впливу, попереджають перегрівання споруди і навіть забирають зайву вологу. Щоправда, в'ються переважно по цегляній кладці. На отинькованих спорудах складніше. Штукатурка з часом осипається, проте цегляна стіна лишається неушкодженою і виконує свої функції ще десятиліттями. Та вдаватись в подробиці і шукати альтернативні рішення довго і складно. Міські служби спростили собі роботу по догляду за фасадом, а працівникам садочку буде простіше мити вікна. Тут, де в нас як вхід, коли заходите, то неодноразово ця штукатурка, воно просто відвалювалася і падало на землю. Ми мали звернути на це увагу. І так само це було в письмовому вигляді, сусіди писали. Воно не тільки робиться фасад спереді, а і ця стіна бокова так само. Якщо зроблять у нас гарно фасад, тоді буде дуже добре, тому що цей плющ не було хорошо. По ньому залізали всякі букашки, всякі жучки лізали. Він дуже ціплявся за пластик, не можна вікна помити. Взагалі, він дуже так погано було з ним. Да. І заростав дуже швидко, заростали всі вікна, навіть не можна було відкрити вікно. Здебільшого, естетика зеленої стіни мало турбує не тільки працівників садочку, а й перехожих. А сам факт того, що багаторічну рослину зрізали, говорить про одне. Для більшості це прийнятно. Всі питання. Скажіть, чи вам байдуже, як виглядає ваше місто? Ну, напевно, так треба, щоб у центрі. А хто вирішує, треба так чи не треба? Ой, всі питання до керівництва. А ви ж тут живете і працюєте, ви не вирішуєте це? А не шкода рослина, яка стільки років росла? Та, може, і шкода чуть-чуть, звісно. Ну, а хто повинен вирішувати, чи зрізати, чи не зрізати? Ну, то того, що не наші. Кожна ми вирішили зрізати, тому що хочу, щоб садочок був гарний. Мотивація працівників держустанов проста. Про всяк випадок. Нещодавно пилою рятувалися і від здорового сторічного платану на території першої школи. А раптом гілка впаде. Краще зрізати, щоб не мати зайвого клопоту. На вихованців садочку обсипається штукатурка? Варіантів захисту не шукаємо, лише різати. А дітям намалювати веселих гномиків на паркані із колючим дротом, поставити блакитних лебедів із шин, власну думку щодо будь-яких змін не озвучувати. А краще взагалі її не мати. 28 років незалежності та коріння совкового мислення виявляється значно глибшим, ніж коріння зрізаної рослини.